Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про роботу Дніпропетровського художнього музею. В нашій студії мистецтвознавець, заступник директора з наукової роботи Дніпропетровського художнього музею Сергій Несмачний. Сергій Несмачний – мистецтвознавець, заступник директора з наукової роботи Дніпропетровського художнього музею, освіта вища, Національна академія образотворчого мистецтва і архітектури. Мистецтвознавець, критик, дослідник, викладач. Працює в музеї з 2003 року, здійснює наукову роботу з пошуку експонатів і комплектування фондів музею матеріалами з історії образотворчого мистецтва краю. Куратор виставок організовує підготовку всіх наукових видань музею. Улюблений фрукт – помело, хобі – футбол. Сергію, вітаю вас в нашій студії. Добрий день. Сергію, тож Дніпропетровський художній музей. Назва так і залишилась – Дніпропетровський. Чи не планували змінити на Дніпровський зі зміною назви міста? Ну, ми взагалі-то думаємо про те, як себе позиціонувати в сучасному світі. І я думаю, що назва – це одно те, що ми теж маємо змінити з часом. Але наразі яка ситуація? Справа в тому, що ми музей обласного підпорядкування, а відповідно і слово в назві Дніпропетровський у нас від назви нашої області. Тому, коли наша область буде змінювати назву, тоді, якщо я думаю, буде взагалі, ну, я думаю, що обов'язково час настане, і область у нас змінить на більш актуальну назву, і не на ту назву, яка більш підходить, да, яка більш відповідає змісту нашого краю. І я думаю, що разом з областю будуть міняти назви і заклади, і зараз ми над цим думаємо, оскільки, я думаю, що змінити просто слово «Дніпропетровський» там, на «Дніпровський» чи «Січеславський» – це, мабуть, недостатньо. Ми думаємо над тим, як ми бажаємо виглядати у зовнішньому світі у найближчий час. І назва – це одна з тих речей, над яким ми зараз думаємо. Можливо, є якісь ідеї, які ви можете зараз поділитися? Ну, це зараз тільки в стадії обговорення, тому я не думаю, що мої думки там слід видавати за… І думки колег, я так розумію, це ж не лише ваші думки. Так, да, тому… Вони можуть бути дуже спірні, там, контроверсійні. Там, в мене є свої там думки про те, як має музей виглядати у 21-му сторіччі, що він має показувати в першу чергу там, і пропагувати. А скажіть, будь ласка, Сергію, як взагалі ви потрапили до мистецтва? І чому саме стали мистецтвознавцем? Ну, я думаю, що кожна людина – це якась сукупність там, якихось там ідей, там, те, що з чоловіком там відбувається на протязі життя. Там. Ну, були якісь люди, які там свого часу там зробили невеличкий поштовх. От, в моєму житті це був провідний науковий співробітник, який дотепер теж працює в музеї. Це був Труш Ігор Борисович. Коли я навчався в музичному училищі, там, у далекому 1998 році, ми з ним познайомились, він у нас проводив лекції з історії мистецтва. І так трапилося, що от таким чином, через знайомство з Ігорем Борисовичем, а потім із директором, який став у 2003 році, Володимиром Кулічихіним. Ну, от таким чином якось я потрапив до музею. Як і у всіх співробітників, які приходять до музею, в більшості це тобі здається, що ти прийшов там на якийсь короткий час. Там. Ну, а потім, якщо вже тобі подобається роботи в музеї, ти знаходиш якусь свою там екологічну нішу, там, то вже важко з цього міста піти. Тому, якщо ти вже прийшов до музею, тобі там подобається, ти залишаєшся, як правило, надовго там. Тобто плани прийти на короткий час і піти далі?
кудись працювати? Буквально там десь за рік я вже зрозумів, що мені тут подобається, що я хочу отримувати відповідну фахову освіту. І там от паралельно з 2003 року я працював в музеї, а з 2004 я вже навчався в Національній академії браточого мистецтва і архітектури якраз от на факультеті, де випускають мистецтвознавців. Тому вже якби шлях був вже якось намічений. Зрозумілий. А чи взагалі художником хотіли б стати? Мабуть, колись у дитинстві? Таких думок у дитинстві не було. У дитинстві були думки про музику. Про музику. Да, але я думаю, що людина, вона формується в процесі життя, тому там якісь уподобання, які були там в 10 чи 11 років, ну не треба вже робити такі догмою там і слідувати все життя. Якщо є якісь інші цікаві речі. І от, до речі, в музеї, працюючи там, коли ти працюєш куратором там виставок, ти можеш зараз сам виконувати роль митця. В якому сенсі? В тому плані, що ти, по-перше, допомагаєш там художнику якось сформулювати його там думки, які в нього є, оскільки не всі художники там можуть сформулювати якусь велику таку цілісну там думку. Концепцію, так? Да, да. Стиль якийсь придати самій виставці. Або працюючи з колекцією, ти теж можеш якісь нові сенси знаходити і теж от працювати за великим рахунком як митець. Тому от такі широкі зараз можливості у мистецтвознавців, якщо у них є бажання працювати в цьому напрямку. От я б навіть порівняла мистецтвознавця зі стилістом, от таким художнім стилістом. Стилістом, там, я не знаю, концептуалістом, там можна багато підбирати якихось там синонімів. Дизайнером виставки теж, мабуть. Ну, не тільки виставки. От зараз, припустимо, ми дуже змінюємо обличчя нашого музею в контексті там основної експозиції. Знаходимо нові сенси, показуємо те, що там, ну, вважалось там 20-30 років тому, там, що воно не може бути в постійній експозиції. Неприйнятним. Да, неприйнятним або неумісним, там незрозуміло там що я маю на увазі. Раніше всі музеї в периферії там вони орієнтувалися там на центр. А центр це що було там? Третьяковська галерея. На що вони робили? Вони показували там за великим рахунком розвиток там вітчизняного мистецтва від там іконопису, там, ну, припустимо, до початку цього століття, до авангарду. І кожен музей в силу своїх можливостей намагався йти от в рамках цієї парадигми, як і наш музей, якщо йому дозволяла, звичайно, колекція. Але ж ми не Третьяковська галерея, там, і не Національний художній музей. Ми не можемо так витворити історію мистецтва там, у всіх її проявах, як там це можуть робити центральні музеї. Тому, можливо, нам і не треба, так сказати, цього робити. Нам треба знаходити щось унікальне в своїй колекції, які вже більше 105 років там нараховуються, і от, відповідно до цього формувати свою виставкову і експозиційну роботу. І от у зв'язку з цими думками, 2 роки тому ми змінили той зал, який у нас був такий великий, присвячений академічному мистецтву Російської імперії, за великим рахунком там 19 століття. Ми його змінили на такий симбіоз західноєвропейського живопису, який є невід'ємною частиною нашої колекції. І інша частина зали, там ми демонструємо зараз художників західних, які тоді працювали в Російській імперії. Тобто ми от якось міняємо своє обличчя, робимо його більш, мабуть, цікавим для людей, тому що перед тим, як можна поїхати в Європу і дивитись там на західноєвропейських художників, можна це зробити і в нашому музеї для початку, там, для ознайомлення. До речі, дуже цікаво зараз, тому що музей стає таким сучасним. От так би мовити, те, що було неприйнятне раніше, зараз воно є в музеї. От, наприклад, ті зали, які зараз стали зовсім іншого формату, так, як зелені стіни і зовсім інший підхід. І, до речі, дуже цікаво, що нещодавно музей долучився до діджиталізації. В ньому з'явились сучасні планшети, на яких можна переглянути ролики і переглянути навіть пісочну анімацію. От розкажіть, будь ласка, про ось це оновлення. І я так розумію, що воно
розпочалося з нового навчального року, тобто з вересня місяця. Ну да, так вийшло, що от на цей останній етап, як ви говорите, діджиталізації, у нас от як співпав там з початком вересня. Ну, але це так співпало, не обов'язково так мало бути. Ми ще планували це зробити на Ніч музеїв, тобто у травні цього року. Але ми так, як і всі інші заклади культури в нашій країні, були закриті для відвідувачів на карантин. І тому от так співпало, що терміни ми ще вже да, зробили трошки пізніше. Але це ну, якби не перший крок наш на шляху до такого більш якби, опосередкованого спілкування з глядачем. Ну, щоб не обов'язково глядач мав винаймати собі гіда або екскурсовода, щоб якось змістовно знайомити з експозицією. Що це можна зробити і самостійно, використовуючи там якісь гаджети, смартфон, планшет, ну що в тебе є. Ну от зараз, да, останнє це наше досягнення в цьому плані, це те, що ми інтегруємо такі три планшети в нашу експозицію, на кожній з яких буде мистецька історія, присвячена або якомусь розділу в історії музею, в історії колекції, або якомусь конкретному там предмету мистецтва. От саме зараз ми дивимося на пісочну анімацію, яка присвячена саме роботам художника Сапожнікова, так? Так, от я казав, що ми змінюємо активно наше обличчя, і от ми два роки тому інтегрували в постійну експозицію, в основну експозицію музею, 10 робіт нашого там видатного художника-символіста Михайла Сапожнікова. Нашого, тобто Дніпропетровського. Да, той, який жив в нашому краї, в Катеринославі, у перші треті ХХ століття. З нашим містом у нього пов'язані і основні його творчі здобутки, і життя взагалі, тому він, ну, безумовно, наш художник. І зараз ми якраз працюємо над тим, щоб, по-перше, активно його вивчати і популяризувати, а також якось актуалізувати його творчість. Що я маю на увазі? От на тому планшеті, який присвячений йому, окрім мистецької історії про його твори, ще є дві такі спроби актуалізувати його творчість. Це, по-перше, от, як ви бачите, там пісочна анімація. Наші партнери там, як сказати, ну, по мотивам творів Сапожника, от зробили своє таке шоу там на 10 хвилин, де от так от вони інтерпретують картини Сапожникова. Ну, а також у нас там є ще один дуже цікавий ролик, який показує, як звичайний там етюд, пейзаж там Алушти, він там протягом 3 хвилин перетворюється у символічну картину в затоці, там першу символічну картину, з якої почалося от символічна творчість Михайла Сапожникова. Тому от так от ми намагаємося, щоб було цікаво і глядачеві, і нам подивитися під якимось там незвичним кутом на творчість цього художника. Як там на мене, то ось такі речі, вони дуже залучають молодь до музею. Ну так, треба бути цікавим усім, мені так здається, що і саме через те ми і шукали якісь нові там, я не знаю, кольорові акценти при оформленні залів. У нас кожен зараз зал має свій там якийсь особливий колір, там, який підкреслює там якості робіт. Тому от ми якийсь таким шляхом рухаємося. Але от ці планшети з відео – це не єдине, що ми робили для глядача в останні роки. Також у нас ще 20 експонатів в основній експозиції, вони мають аудіогід. Тобто ти можеш прийти зі смартфоном, засканувати QR-код, і ти потрапиш на сторінку до наших партнерів, веб-сторінку, і можеш там або російською, або українською мовами послухати теж таку невеличку, там на 2 хвилини буквально історію про роботу. Тому я думаю, що можна навіть без екскурсовода отримати абсолютно повноцінну екскурсію по основній експозиції там із задоволенням і з цікавістю провести там годину-другу там. Або якщо там тебе не вистачає там, щоб в один прийом, так сказати, все подивитися і почути, то можеш знайти привід якраз прийти і ще раз в основну експозицію музею. Чи є у вас такі плани розробити такий повноцінний аудіогід по всіх залах музею, по всьому
музею, на кшталт музеїв і закладів культури європейських? Ну, європейські музеї або американські, вони теж не всі експонати, ну, у них є аудіогід, там, ну, якісь там вибрані такі... твори, там, які так, там саме... Так, вибрані твори, але ти повноцінно можеш зайти, включити, так би мовити, програму і пройти по всіх залах, наприклад, ну, музею. Я ж говорю, що ти зараз можеш це зробити і в нашому музеї, от у нас 20 експонатів за аудіогідами, це там 3-4 досить... експонати в кожному залі, ну, як, якби це... На першому етапі достатньо. У нас зараз інше питання є. От ми зараз переробили весь етикетаж в експозиції. Ми зробили його українською та англійською мовами. От хотілося б, щоб у нас було принаймні ще одна третя мова аудіогіді – це англійська. От я думаю, що в цьому напрямку треба в першу чергу вже працювати. Вже є російська, українська, і тепер додаєте англійську, так? Ну, ми про це думаємо, і це наші плани от у цьому контексті. Тому що, якби, ну, якби етикетку ти зараз можеш так, інформацію, там, назву там, англійською прочитати, да, це, але це замало, швидко. Це треба рухатися в цьому напрямку далі, щоб не тільки наше місто було більш відкритим там для світу, а й музеї теж. Ну там 30 років тому це було, мабуть, не актуально, тому що у нас місто було закрите, так, і так, іноземців було там обмаль. А зараз це цілком актуально. Зараз я розумію, що під час карантину, мабуть, не дуже багато іноземців. А взагалі, чи багато людей з іноземців приходять до музею художнього? Ну, от ми навіть трошки здивувалися. Ми відкрилися, ну, якщо я правильно пам'ятаю, це було, мабуть, початок липня. Ми знову відкрили свої двері для відвідувачів, враховуючи ті норми, які там зараз від нас вимагає МОСТа і Кабмін. У них є свої рекомендації, там, наприклад, не більше якоїсь кількості людей на квадратний метр, ну там 5 квадратних метрів на одну людину. І тому в нас у кожному залу прораховано, що, наприклад, у нас є виставковий зал на першому поверсі, там 100 квадратних метрів, тобто там може бути не більше 20 людей, враховуючи і співробітників музею. І отак у нас по кожному залу, по кожній локації є от такі розрахунки, ми відповідно до них зараз працюємо. І от коли ми відкрили заново свої двері для відвідувачів, ми думали, що у нас буде таке падіння відвідування, але вийшло все навпаки. Я думаю, що це пов'язано з тим, що люди менше, мабуть, їздили за межі міста, ніж це було раніше влітку. І але... тому вони більше, ну, як правило, у нас літо – це такий мертвий сезон, дуже мало відвідувачів, люди роз'їжджаються. Це було минулого року. Так, да, минулі роки постійно. А зараз у нас достатня кількість відвідувачів, як і восени. І от так було, принаймні, в серпні. Ми дуже здивувалися якраз. Культурно насичуватись потрібно, а оскільки кордони деякі перекриті, то люди, мабуть, йдуть ну, до да, вас. Такий внутрішній такий туризм вийшов. Ну і взагалі, мені кажеться, здається, що у нас музей більш став цікавий, яскравий, тому не соромно його рекомендувати для того, щоб відвідувати. І ці осені в тому числі. Я знаю, що з 2 вересня музей змінив трохи свій графік роботи, тож розкажіть про нього. Ми так потрошку виходили з карантину, знову ж таки, виходячи з рекомендацій там МОЗ, ми скоротили трошки робочий день і зробили спочатку достатньо велику санітарну перерву всередині дня. Зараз ми її скоротили, наскільки це можливо, до півгодини, але все ж таки. Ми зараз відкриваємось о 10:30, ну, це теж була така рекомендація, щоб люди могли встигали доїжджати до роботи і щоб, ну, якби, щоб не було якоїсь там товчини там у транспорті. Тому ми трошки так відтвінули відповідно там на півгодини початок робочого дня. Закриваємось, як і раніше, о 17:30, каже до 17:00, але в нас з'явилася невеличка санітарна перерва, коли ми обробляємо там поверхні, до яких там до яких хтось може доторкнутися під час відвідування музею. І з 13 до 13:30 в нас півгодини невеличка така санітарна перерва. Так що за великим рахунком для відвідувача, от тільки санітарна перерва – це те, що впливає на відвідування. А так ми намагаємось максимально бути відкритими для глядача, і щоб всі, хто бажає, міг відвідати музей.
А до речі, щодо іноземців, ми так заговорили. Якщо іноземці приходять до вас, до музею, чи є перекладач або англомовний екскурсовод, який розповідає все? Ну, це теж велика зараз проблема. Ми теж думаємо над тим, як її вирішити, але за великим рахунком, ну, дуже важко якихось таких вузьких спеціалістів залучати до роботи в музеї, оскільки, ну, відповідно, якось незрозуміло, як і важко їх стимулювати фінансово. Тому це, якщо це і з'явиться в якийсь найближчий час, то це буде, мабуть, на волонтерських засадах. Але ми теж над цим працюємо і думаємо. Ну, а взагалі-то, як правило, якщо приходить якась іноземна група або відвідувачі, вони, як правило, мають якусь особу, яка їх супроводжує там. Ну, це в більшості випадків. Але, звичайно, це той недолік, який треба виправляти, для того, щоб бути більш відкритим і зрозумілим зовнішньому світу. Згодна з вами. Дніпропетровський художній музей теж долучається до інших закладів культури міста і презентує свою пізнавально-розважальну програму до Дня міста. Що саме? У День міста ми в двох локаціях знаходимося. По-перше, це сам музей. В День міста музей відкриє свої виставки безкоштовно для відвідувачів, для всіх, хто забажає прийти до музею. А це дві великі виставки. Перша виставка – це виставка Сергія Тєхова, такий сучасний дніпровський художник. Це теж один з векторів, на який ми зараз будемо орієнтуватися, давати виставкову площу невідомим митцям, яких ми раніше, мабуть, до музею не допустили. Але зараз ми стараємося найбільш, так сказати, широко охопити аспект сучасних українських митців, які там не являються членами спілки. Ну, для початку Дніпропетровщини. А на третьому поверсі у нас велика виставка дуже Людмили Лободи, сучасна наша художниця, представниця великої плеяди художників. От у нас був того року Володимир Лобода. Це прям такий один, мабуть, з самих відомих сучасних митців там України, який теж має відношення до нашого міста. Він тут навчався, тут жив довгий час, і це місто, там, от степи Придніпрові, його дуже підпитувало там його творчості. Ну, тому от така велика виставка, теж там 130, мабуть, робіт її. Теж можна цікаво от в цей день провести та своє дозвілля, прийти в музей і безкоштовно подивитися на це. Ну, а також разом з цим, також музей вийшов і до міста на відкрите повітря, і ми зараз на відкритому повітрі часто і працюємо. От останні відкриття виставок у нас відбувалися на ганку біля музею. Там ми відкривали виставки, тому що там ми не так обмежені в кількості людей і в тому, як вони можуть розташовуватися. Тому... Але ж яким чином? Ви відкриваєте виставку, саме проводите захід на вулиці, а потім запрошуєте всіх згідно рекомендацій? Да, згідно до кількості людей, які можуть одночасно знаходитися в залах. Там, якщо їх більше, то по черзі. Да, вони чекають, коли одні люди вийдуть, інші зайдуть. Але взагалі ми зараз відходимо від таких от великих там відкриттів. Це скоріше брифінг для преси, невеличке там відкриття для якихось близьких людей, для художника. А потім, будь ласка, приходьте до музею, дивіться на саму виставку. Так от, у День міста ми також виходимо на відкрите повітря і на ганку біля історичного музею нашого національного. Буде проведений майстер-клас. По-перше, майстер-клас наші співробітники проведуть з живопису, а також проведе велике дійство, мабуть, художник, той, який представлений зараз в музеї, Сергій Тєхов, він за півтори години намалює великий портрет якогось відомого українця. Одна виставка, вона присвячена, називається у нього «Top.ua», там у нього великі такі портрети видатних. Я знаю, що Шевченко є точно в нього, так? Да, видатних людей, які він, ну, за його думкою, вони ключові для української культури там за останні там 200-300 років. Там у нього, ну і ще більш раніше теж, у нього там є декілька великих князів, там князь, мабуть, Володимир, там нього представлен, да. У нього є там великі письменники наші, які писали про Україну або українською, там у нього і Леся Українка, і Тарас Шевченко, там у нього і, здається, у нього і Булгаков там є з Гоголем. Тому от, ну, такий його погляд на українську культуру. І тому він створить ще, ну і там, ну,
в цьому ж ряду, поруч з Шевченко там, і Гоголем, у нього, допустимо, розташований портрет Скрябіна Кузьми. Тому ну, це його погляд на українську культуру там, сучасну і минулого. І от на площі біля історичного музею він проведе великий майстер-клас і продемонструє, як він може за півтори години створити великий портрет великого українця. Так що теж буде цікаво прийти і подивитися на це непересічне дійство. Дуже цікаво. Ще мені дуже сподобалось, що зараз Дніпропетровський художній музей пропонує учням та студентам різні різновиди, так би мовити, вікторини, проводити свята, якісь інтерактивні екскурсії з майстер-класами. Всього там такий великий перелік, десь 15 пунктів. Що це таке і що нового пропонує музей саме для дітей, для учнів, для молоді? Ну, от останні 3-4 роки дуже активно у нас працює науково-просвітницький відділ. Він якраз готує ці освітні там і іноді розважальні програми. Да. Оскільки музей має не тільки і не стільки навчати, а скільки, мабуть, ну, розважати в тому ряду. Щоб бути цікавим, треба, звісно, і навчати. І, так, і виражати, і розважати треба одночасно. Тому от була розроблена ціла велика низка заходів, які пов'язані з різними там татами, з різними особистостями, видатними і в Україні, в історії України, і в історії нашого музею. І тому в нас зараз є низка така програм. Я думаю, що можна кожного місяця привести там якусь невелику групу учнів і одночасно там, з освітньою програмою в школі там, якось цю тему, там, будь-яку тему, і відобразити і в образотворчому мистецтві якихось цікавих заходів. Це там і вікторини до дня народження, там, припустимо, там, Шевченка. Там. Це і якісь заходи, які присвячені подіям в історії України, в історії образотворчого мистецтва. Ну, там ціла низка заходів, можна прийти і подивитися. Це там і яких там декілька квестів по експозиції музею, щоб можна якихось там загадки розгадувати там по ходу відвідування музею. Тому це дуже велика програма. І от цей досвід за останні 3-4 роки, вони перед 1 вересня вирішили об'єднати в одну велику програму, щоб ти мог ще 1 вересня зайти і запланувати собі захід, допустимо, там, на грудень, там, на Новий рік там, чи ще щось. Тому це така великий підсумок великої роботи за останні роки. Чи багато користуються ось цими привілеями від вас, школи, міста? Ну, користуються, але не так багато, як могли би. Там, ну, наскільки я пам'ятаю, от прошлу зиму там нас, мабуть, були школ 7-8, які там залучились до наших там новорічних свят і тих програм, які ми пропонували там на Новий рік. Але я розумію, що це не так легко там в останнього часу, тому що будь-який виїзд школярів там до музею, вони мають супроводжуватися якимось великою кількістю заходів там або міліцейським супровідом, або це має бути спеціальний дозвіл там від школи, або це має бути позашкільною програмою і вільний час, і тоді, мабуть, це не так тяжко. Певні обмеження і все таке. Звичайно, зараз ще обмеження і за кількістю, тому що ми от екскурсії проводимо не більше, ніж для 8-10 осіб одночасно, і тому це теж от, так, деякі звісно. Обмеження на нас. Якщо в класі вчаться 20 учнів, а 8 лише пустять, це теж не ну, дуже... Якщо є бажання, ми можемо будь-яку проблему вирішити, розділити тобто декілька груп. Є можливість зробити дві групи, які підуть звичайно. В різні зали, а потім об'єднаються вже на вулиці, так? Да, як варіант. Мене дуже здивувало у Відні під час огляду в музеї, коли там відбувалось день народження, дитячий день народження, в одному залі стояли столи, діти гралися, для них проводили якийсь такий мистецький квест. Чи є така можливість зробити свято, наприклад, дня народження дитячого в нашому музеї?
Ну, у нас є саме квести для школярів і для молодших школярів теж, але я думаю, що ну, там, якусь офіційну фотосесію можна там, зробити, думаю, в музеї, а так, щоб прям там з фуршетом і день народження, я думаю, що ми до цього ще не доросли. Можливо, колись це теж буде можливо, але це треба пройти дуже великий шлях. Але ми думаємо над тим, щоб зараз думали, принаймні, у тому році, щоб створити якийсь окремий куточок для малеч та мам, щоб вони там могли своє дозвілля якесь проводити, щось брати у руки. Тому що дуже часто хочеться, щоб був якийсь інтерактив, і ми теж над цим працюємо, щоб робити, припустимо, більш відкритими для груп населення, які виключені з музейного життя. Там, з якимись обмеженнями. То ми зараз думаю, як от зробити музей доступним на дотик, хоча б в якійсь невеличкій обмеженій частині. І це дуже добре, дуже приємно чути про такі сучасні методи взагалі роботи музею і те, що ви дивитесь в майбутнє і намагаєтесь ставати кращими. Бажаю вам успіху в цьому. Дякую. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!